П'ятницю 7 травня в Смілу привезли автогідропідйомник ВІПО-1801. Ця техніка була придбана за кошти міського бюджету на загальну суму 1 мільйон 919 тисяч 958 гривень. Закупівля була проведена через систему «Прозоро», тож в результаті торгів вдалося зекономити близько 300 тисяч гривень. Нова машина з вишкою передана на СКП «Комунальник», де буде використовуватись для обслуговування вуличного освітлення Сміли. Сьогодні приємна новина. Місто Сміла для смілянської громади придбано автомобіль для обслуговування зовнішнього освітлення для СКП «Комунальник», автогідропідйомник, який буде обслуговувати мережі зовнішнього освітлення. Сьогодні ми, компанія, яка виграла закупівлю, предоставила нам цю автомобіль. Смілянське комунальне підприємство «Комунальник» зекономило більше 300 тисяч гривень на закупівлі цього автомобіля, закупили через систему «Прозоро». Тому сьогодні передаємо смілянському комунальному підприємству. Хлопці вже поставлять її на облік, обучать персонал. Я думаю, найближчим часом вона буде обслуговувати наше місто. Тому, Максим Леонідович, приймайте сьогодні автомобіль, нехай служить нашій громаді. Да. А я хочу подякувати вам і депутатському корпусу за те, що нам придбали такий чудовий автомобіль. Надіюсь, буде служити вірно нашій громаді. Працівники комунального підприємства та представники міської влади одразу перевірили основні можливості автогідропідйомника ВІПО-1801. Конструкція робочого органу підйомника – телескопічна трьохсекційна стріла, поєднана з поворотною рамою. Максимальна вантажопідйомність становить 300 кілограмів і виліт 12,5 метрів. Цей автомобіль технічно призначений для підйому робітників з інструментами і матеріалами на висоту до 18 метрів для виконання будівельних, монтажних, ремонтних та інших видів робіт. В Смілі автопідйомник буде використовуватися для обслуговування мереж зовнішнього освітлення. Вже місяць, як ці обов'язки покладені на працівників СКП «Комунальник». До цього обслуговування здійснювало КП «Водгео». У підприємства була власна автовишка, але меншої потужності, та й та нині перебуває у податковій заставі з рештою майна. Та наразі з переходом вуличного освітлення на обслуговування «Комунальник» та придбанням нового автогідропідйомника міське керівництво розраховує, що ця послуга у Смілі буде надаватися якісно.